Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Розважальний комплекс «Імперія» горів сьогодні у Хмельницькому в мікрорайоні Дубове. Пожежа сталася о 5-й ранку в одній з кімнат готелю, повідомив речник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, на час інциденту в «Імперії» перебувало 4 людей, 2 працівників та 2 жильців готелю. Рятувальники загоряння ліквідували, обійшлося без потерпілих. Причини пожежі встановлюються. До місця виклику відразу було направлено сили і засоби по підвищеному номеру виклику, в загальному 5 автоцистерн в складі пожежно-рятувальних відділень. Пожежу ліквідовано вчасно, потерпілих не виявлено в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Братовбивство в Шепетівці. Місцевий житель повідомив поліцію про раптову смерть брата під час чаркування. При огляді тіла ознак насильницької смерті слідчі не виявили та судово-медична експертиза засвідчила, чоловік помер від внутрішнього розриву печінки. І в ході слідчих дій з'ясувалося, що брати посварилися і заявник ударив потерпілого спочатку в обличчя, а коли чоловік впав, бив його ногами. Підозрюваного у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень затримали і в разі доведення провини йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. У Славутському районі вогні загинула людина. Сталося це вчора о півдні в селі Іванівка в житловому будинку. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1989 року народження. Причини загоряння та обставини загибелі слідчі з'ясовують. Рецепт сімейного щастя, воркшоп з такою назвою відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 4 подружніх пари подолян. Разом з модераторами вони розглянули причини економічного, психологічного та фізичного насилля у сім'ях та вчилися його попереджувати. Захід у рамках проєкту «Поліс» організувала патрульна поліція краю разом з волонтерами молодіжного клубу розвитку. Як повідомила інспектор зі зв'язків з громадськістю Анна Стримбіцька, торік в обласному центрі за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» було притягнуто до відповідальності понад 2,5 сотні містян. Більше розповість Ольга Нісміянова. Катерина та Андрій Головатюки приїхали з Городка. У місцевій школі обидвоє викладають інформатику. 10 місяців тому молоді люди побралися, до воркшопу зголосилися задля досвіду. Нам цікаво подивитися, як можна виходити з якихось конфліктів, з якихось таких ситуацій проблемних, з вигодою для нас обох. У молодій родині сварок майже не було. Сварки, не знаю, напевно, конфлікти, якісь суперечки, так, якісь сварок таких серйозних у нас не було ніколи. Катерина розповідає, що таке насильство, знає не з чуток. По сусідству проживає сім'я, де дорослий син знущається над батьками. Ми там часто навіть приходимо допомагати, бували, що і поліцію викликали. Ми з таким стикалися. Людям, що опинилися у скруті, у Хмельницькому сприяють в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Майже 11 років його очолює Алла Андрійчак. Замість терміну «жертва» вона воліє казати «людина, яка потерпає від насильства». Єдині реально люди, які страждають від насильства в сім'ї і які завжди опиняються в ситуації такій втраченій, тобто ситуації складні – це діти. За словами Алли Андрійчак, історії, що закінчилися не крахом сім'ї, з її практики – третина від усіх. Часто насилля спричиняють пиятика або наркотична чи ігрова залежності, каже інспекторка зі зв'язків із громадськістю патрульної поліції Алла Стримбіцька. У січні цьогоріч за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» в обласному центрі було притягнуто до відповідальності 23 містян. Насправді у нас в 5 разів більше викликів по насильству в сім'ї, ніж ми притягнули до відповідальності. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, чоловік здійснює якісь фізичні дії по відношенню до жінки, вона викликає поліцію. Коли ми приїжджаємо, вона каже, зробіть щось з ним, але я писати заяву не буду. Таку картину не раз спостерігала і Алла Андрійчак. Вона переконана, насильство можна припинити лише тоді, коли жертва буде просити не захистити її, а допомогти. І усі рішення прийматиме сама. Звертаються саме з того, щоб захистити. Ось зробіть йому щось, заберіть його, посадіть. Коли дізнаються, що можна тільки самі себе спасти, то інколи є супротив. У нас відбулися зміни у законодавстві. Тепер це вже буде вважатися вчинення насильських дій у сім'ї, не адміністративне правопорушення, а кримінальний злочин. Закон ще не вступив в дію. Зміною законодавства, все ж таки, коли це буде кримінальна відповідальність, то ми побачимо іншу статистику, вона зменшиться. Тим часом психолог Ірина Шварц переконує, головний рецепт сімейного щастя у якісній комунікації та довірі.
Якщо ми бажаємо якихось гарних стосунків, щасливих стосунків, ми маємо над ним працювати. Свій секрет мають і Андрій з Катериною. Деколи треба потерпіти, а деколи треба і сказати, що ну, ти робиш не так і старайся робити по-іншому. Терпіння – це одне, але найбільше я вважаю, що треба казати, якщо тобі щось не подобається, не накопичувати це в собі. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Амстердам, Київ і трохи Святого Миколая – так назвала свій новий роман письменниця зі Львова Галина Рис. Сьогодні вона презентує його хмельничанам. Зустріч відбудеться у книгарні «Є». Як розповідає координаторка заходу Ольга Осмолян, роман виник із бажання авторки поділитися з кимось власним досвідом життя у Голландії, а також своїми роздумами про важливість волонтерства та взаємної підтримки між людьми. Книжка – це історія про вірність, кохання та диво, яким завжди є місце в нашому житті, говорить Ольга Осмолян. Це книга досвідів саме авторки перебування в Голландії, перебування в університеті в Амстердамі, так, своїх письменницьких якихось вподобань, практик волонтерства, взаємодії з людьми. Сама книга побудована досить таким цікавим сюжетом. Там згадується історія Святого Миколая, як людина, звичайно, яка жила в світі, так, робила добрі справи, прожила своє життя таким, яке вона його бачила за потрібне, так, і стала після того святим. І розповідається це в контексті того, що переплутались валізи, і люди таким чином познайомилися. Головних персонажів два – це чоловік Марко і жінка Олена. Ось Олена була письменницею, яка і писала цей рукопис про Святого Миколая, а Марко був тим хлопцем, який знайшов чужу валізу, знайшов цей рукопис і пообіцяв собі будь-що, але цей рукопис віддати авторці, щоб вона його дописала, щоб він був реалізований. Презентація роману Галини Рис відбудеться сьогодні о 18:30, вхід вільний. Дочка загиблого бійця Шепетівщини Ривазу Циклаурі Соня отримала подарунок із Польщі. Доброчинна акція «Свята без тата» у цій країні відбувається вже четвертий рік поспіль. Вона спрямована на допомогу дітям з України, чиї батьки загинули у війні на Сході. Загалом цього року було зібрано понад 2000 посилок, 6 з них доправили у Шепетівський район. Окрім маленької Соні, подарунки отримали Владислав та Артем Лабунці, Вікторія та Влад Молодики і Ангеліна Островська з сіл Поляна, Велика Медмітка та Судилків. Хмельничанка Єва Мазур стала чемпіонкою України з фехтування на шпагах серед кадетів. Вона була кращою серед дівчат 2001 року народження. Поміж хлопців-кадетів найсильнішим виявився хмельничанин Георгій Маслов. У командних змаганнях перше місце дісталося збірні шпажистів з Харкова. Серед дівчат найкращий результат показала закарпатська збірна. Нагадаємо, першість України з фехтування на шпагах серед кадетів Хмельницький приймав 9-11 лютого. Ці змагання були останніми в циклі відбору спортсменів у збірну перед чемпіонатом Європи, який за 3 тижні відбудеться в російському Сочі. На відкритий чемпіонат області з зимової риболовлі на льоду серед учасників із порушенням слуху прибули 44 рибалки з Хмельницької, Вінницької, Миколаївської, Дніпропетровської, Чернівецької областей, Києва та Молдови. Ловили плотву, окунів і бичків впродовж 2 днів змагань. Кому вдалося впіймати на мормишку найбільше риби, розповідає Світлана Поробок. До закінчення чемпіонату залишилося 15 хвилин, а неофіційні мешканці Хмельницької станції рятувальників хвостики чорнуха чатують біля ваги. Увесь свій улов готові віддати хвостаням учасники з Вінниці Валерій Ліщук. Чоловік називає себе затятим рибалкою, для якого головне не улов, а перемога. Я, звичайно, хотів би перемогти. Переможці визначалися за кількома критеріями – хто виловить найбільшу рибину, кому вдасться зловити найбільшу загальну вагу риби та командні за тими ж показниками. Першого дня найбільше плотви й окунів зловив вінничанин Валерій Ліщук. Улов склав 1 кілограм 200 грамів. Чи пощастить рибалці другого дня змагань, він не певен. А сьогодні? Ну, побачимо результат, наперед не буду говорити. Найбільша рибина, яку впіймав учасник першого дня змагань, була вагою 83 грами, каже головний суддя Микола Адамчук, та правила незмінні. 83 грама – саме найбільша риба, от. Але як положення є, саме найбільша, 83, тобто представник Вінниці. Учасники з Молдови стверджують, вони завсідники зимової риболовлі, мають у цьому великий досвід і пропустити змагання не могли. В день ми виїхали в час і в 10 ночі ми приїхали, тому що погода слизька, ми навіть дорогу трошки спутали, поверталися. Ну, перший раз їхали сюди, так що така от дорога в нас вийшла. Президент спортивної федерації глухих Хмельницької області Андрій Герасименко каже, вартувало тільки кинути в соцмережах оголошення про захід, як посипалися заявки. Ми збирали через інтернет. Тираж об'яви інтернету, ми показуємо, як готель, як місце удобно, близько, місто
компактно, удобно. Співорганізатор змагань Олександр Просвітлюк повідомив, чекали на чемпіонат більше учасників, та не всі змогли приїхати. Відмову від участі рибалки пояснювали важкою і слизькою дорогою, запевняє Олександр Просвітлюк. Багато було бажаючих, були ще із Львова, з різних міст. 44 чоловіка у нас сьогодні приїхали, ми дуже задоволені, що в нас все вийшло. Представник риболовного спорту України киянин Іван Лисицин переконує, змагання з зимової риболовлі серед учасників з порушеннями слуху вдалися з першого разу і мають розвиток. Ми надіємося, що ми будемо через декілька років приймати участь в чемпіонатах Європи і світу. За змаганнями стежили рятувальники. Головний суддя чемпіонату Микола Адамчук каже, лід на Південному Бузі перед стартом змагань перевірили, тож перебувати на ньому безпечно. Лід дара нормально, десь приблизно 20 сантиметрів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. А переміг у змаганнях вінничанин Валерій Ліщук. Перше командне місце посіли рибалки з порушенням слуху з Кривого Рогу. І це всі новини на цю годину. Побачимось.